Як видно із преси, Греція мала проблему лише із назвою Македонської держави. Чому позиція Болгарії не хоче признавати македонський народ і його язик? Вони лише не визнавали назву, бо у них є своя Македонія, греческа. А тут з'явилася ще одна Слов'янська Македонія. І щоб не путали люди, так вони і требували, щоб змінила назва. Що зробили македонці? Македонці пішли на зустріч грекам, і вони согласилися свою державу назвати не Македонія, а Северна Македонія і столицю у Скоп'є. І от більше спорів у них не є, а от напали на них болгари. Ви не народ, ваш язик не язик. Ваша територія не ваша територія, і ви не смієте йти в Європейський Союз під назвою «Македонці» і «Македонський язик». Подобне спарювання права македонців на свою їх ідентичність публічно з угрозами устраюють і у нас наші націоналісти відносно права підкарпатських русинів Закарпаття на свою ідентичність. Вона заложена в законах, вона гарантована Конституцією, законами України, підписаними міжнародними хартіями. І вдруг називають нас русинів недоразвитими українцями. Без глибокого екскурсу в історію северних македонців много є людей незнайомої, але треба повісти одно. У времена Югославії македонська ідентичність формувалася свободно. Вона сформувалася як народ, мирний народ, ніякої претензії не ставить. І в той час і самі болгари, правда, під теж комуністичним ігом, не сміли ніч казати. Но удивительно, що маємо прецедент усі думати, як буде реагувати на це світ. От чому попитки Болгарії не признати права македонців виглядять як шовінізм і, собственно, болгарська трагедія, як їх неповноцінність, пише наш Петро Медвідь. Він взявся серйозно за цю тему, і ми йому благодарні, бо він розставив такі акценти, що не спеціалістам або не знавцям тут навіть тяжко розуміти. Каже він, кстати, він пише далі, що а що робити з русинами, котрі намного раніше від македонців стали самобутним європейським народом? З 1918 року, з моменту членства у Союзі поневолених народів, а з 19-го року, як республіка в составі Чехословакії, сформувалися вони як народ, і що було зафіксовано у період весни народів 1848 року, свою государственність уже у Чехословакії, де 27 років раніше від македонців. І представте собі, навіть 2 роки раніше, ніж радянська Україна, русини вже мали свою державність у составі Чехословакії як Республіка Подкарпатська Русь.